У селі Першотравневе, найбільшому за кількістю населення у Визирській об'єднаній територіальній громаді, проживають люди, серед яких є й ті, хто потребує підвищеної уваги через те, що вони мають невеликі матеріальні статки. Під час карантину, пов'язаного зі стрімким розповсюдженням у світі вірусу COVID-19, відомого як коронавірус, дуже важливо ретельно дотримуватись правил безпеки. Виключити випадкові та зайві відвідання місць загального користування, одягати маску та виконувати всі умови доречної самоізоляції. В особливо тяжкій ситуації опинилися багатодітні родини, незаможні громадяни та одинокі пенсіонери. Вулицями Першотравневого пройшли волонтери від громадської організації «Команда розвитку» та за підтримки благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, які виявили представників найуразливіших верств населення, завітавши до кожної такої оселі. Здравствуйте. Це тобі кулечок. Тут є, профілактика коронавируса, що треба обов'язково робити для того, щоб уберечься і уберечь своїх дітей. Ну і чуть маленький такий продуктовий набор для того, щоб хоч як-то підтримувати. Спасибо. Після Ольги Слюсаренко, багатодітної матусі, що мешкає у гуртожитку, волонтери від громадської організації «Команда розвитку» відвідали також багатодітну родину Сенюшкіної Олександри. Потім допомогу отримала Мунтян Марія Іванівна, яка є опікуном дитини-інваліда. Далі група волонтерів попрямувала до інших осель, де мешкають громадяни, які потребують особливої уваги з боку суспільства. Про необхідність такої акції каже депутат Визирської сільської ради від «Команди розвитку» Наталія Кириченко. Найбільш такі верстви населення у нас є, які потребують допомоги. Це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї, це люди похилого віку, які знаходяться у найбільшому ризикованому такому становищі. Тому було прийнято рішення охопити увагою саме ці родини. Волонтери розносили набори харчових продуктів першої необхідності тим, хто цього дійсно зараз потребує. Наталія Кириченко звернулася до всіх мешканців Визирської громади. Команда розвитку закликає усіх мешканців Визирської сільської ради зберігати спокій, берегти себе, дотримуватися правил карантину, не виходити у місця загального такого користування. Лише спільними зусиллями з боку самих громадян нам вдасться подолати цю пандемію за умови, коли всі старанно будуть виконувати необхідні встановлені правила карантину.